Дощ не завада. Традиційна інспекція на велосипедах відбулася. Руслан Марцінків спільно з комунальниками об'їздили з перевіркою центральну частину міста. Від вулиці Грушевського на залізничну Марійки Підгірянки – Стефаника. Десь траву покосити, а десь вирівняти асфальт. Доручень очільник громади Руслан Марцінків комунальникам дав чимало. Дещо виконати планують найближчим часом. Частину робіт обіцяють завершити до Великодня. Насправді велику частину ми зосереджували саме по роботах до підготовки до Великодня. Дуже багато топчиків працівники малювали, долучались комунальні працівники, огорожі. Також звертали увагу на стан вулично-дорожньої мережі, заїжджали в маленькі провулки і якраз обговорювали з мешканцями про потребу цих робіт. Далі за маршрутом ясла-садок номер 14 «Пролісок». Тут просять допомогти вирішити питання з опаленням. Садок обслуговує СТЕК, а тому у разі передпідключення планують мати автономну котельню на території дошкільного закладу. Щодо безпеки дітей, у разі тривоги тут працює сховище і може під час небезпеки прийняти понад 150 людей. В цьому році заплановано ще зробити на території нашого садка міні-котельню, щоб ми були автономні і без проблем проходили зимовий період. Основне – це полатати дороги, зробити розмітку. За словами директора муніципальної дорожньої компанії Віталія Бурка, роботи на дорогах громади почалися ще з лютого, відколи погода дала можливість для ремонтів. Від лютого місяця почався поточний ремонт і припиняється хіба в такий день, як сьогодні. З'єднює вулицю Бандери з Мельника, цей провулок, це там поточний ремонт асфальтобетоном. Йшла бесіда за вулицю Хриплинську, ту щебеневу частину, яка йде за Макітинецькою туди до гаражів, до гаражного кооперативу. Це йшла мова за профілювання з додаванням щебеню. Йшла мова за вулицю Шотару-Ставелі. Ну, ми її періодично підсипаємо, але ще десь через якийсь тиждень-другий треба буде її трохи підщебенити. Чисте та доглянути місто навіть в умовах війни. Міський голова Руслан Марцінків запевняє, попри брак комунальників, роботи у громаді тривають, а місто розвивається і повинно ставати кращим. Основне – це полатати дороги, зробити якусь елементарну невеличку розмітку, хоча б пішохідні переходи. Ну і щоб місто було чисте, прибране, сміття вивозилося. Тобто це основне завдання на сьогодні. Тобто працюємо, дивимося. Заставляємо десь забудівників що деякі речі робити. Ну, важливо, щоб місто навіть в умовах війни все-таки було чисте і доглянуте. Ну, більше центральна частина міста, бо все-таки минулих разів це були мікрорайони нашого міста, і Пасічна, і Дем'янів Лас, і Позитрон, Каскад. Сьогодні це центральна частина міста.